Яка ж, як це, яка безпечна доза алкоголя? Безпечної дози алкоголя нема, на жаль, да? Тому що алкоголь, от, як це, спирт-рецифікат, да, який використовується в таких міцних напоях, це взагалі не харчовий продукт, тільки спирт-дистилят. Взагалі-то відноситься до харчових продуктів. Ну, дистилят, спирт, що у нас дистилят зроблено, це коньяк, віскі і ром. А отак, як горілка, наприклад, да, і там, де є от лікьори, де з горілкою, то там цей спирт-ректифікат. То, на жаль, тут практично, ну, пишуть, звісно, що безпечна доза, там така, то це всі знають. Вважається, що така доза, яка не нанесе організму шкоду, то це бокал вина. Ну, віно, якщо має бути, то таке віно саме, скажімо, нешкідливе, це сухе віно. Сухе віно, там де не додається ніякі цукри. Ну і от на період, опять же, цього детоксу, то якщо вже прийдеться, ми ж якби всі живі люди, ми не роботи якісь, да, в когось буде день народження, хтось десь піде, то якщо вибирати із алкоголю, то це має бути сухе віно. Чому? Там не буде цукру. Тому що цукор, він, в принципі, ніде не знайшла я, що він навантажує той детокс. Але на програмі, ну, то проходить ще очищення плюс, да, не просто детокс, а очищення від якихось там інвазій, да, то це те, що буде кормити цукор.